Сьогодні ми не бачимо більшої ескалації, ніж вона була раніше. Так, збільшилась кількість військових, але я про це говорив на початку ще 21-го року, коли говорились про військові навчання Російської Федерації. Тоді було велике збільшення, тоді нас підтримали і Сполучені Штати, і європейські наші друзі, вони закликали Росію відвести війська. Зараз ситуація, я не вважаю, більш напруженою, ніж вона була тоді у пік. У пік навчань, вона тоді також була дуже гостра. He's united the EU, he's united the NATO members, he's united the Ukrainian people, and he's united the United States Congress. While there are no plans and no desires for American boots on the ground here, we must do all that we can, short of that, to help the Ukrainians fight for their freedom and their democracy.